Рабів до раю не пускають. Книжку з такою назвою репрезентувала в обласній універсальній науковій бібліотеці «Краєзнавець» член Національної спілки журналістів України Леоніла Крем'янчанка. Події на Майдані та війна на Сході – основні теми, які зачепили ніжні струни душі української жінки. Батько наймолодшого героя Небесної Сотні Назара Войтовича Юрій книжок про Майдан старається не читати, бо вони навіюють спогади про сина, а спогади невеселі. Уже півтора року, як немає Назарія, щодня пан Юрій з дружиною йдуть на могилу сина. Ну, душі воно неспокійно і думаю, що воно до кінця життя того спокою ніколи не буде, тому що сина не стало, і дуже тяжко. Дуже гордий за свого сина, ну, тому що він самомолодший з Небесної Сотні, то є дуже велика гордість. Так як патріотом він став, але для батька то дуже боляче. Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назарій Войтович, Тарас Слободян, Ігор Костенко та Василь Мойсей. Історії шести героїв Небесної Сотні у шести нарисах Леоніли Крем'янчанки. А ще розповіді про тих, хто нині на сході України ціною власного життя здобувають волю і незалежність держави. Книга сумна, але книга знакова. Рабів до раю не пускає, вже сама назва говорить багато про дещо, що про нескорімість духу наших молодих воїнів, які захищають нашу батьківщину і ті, які загинули на Майдані, коли пролилася кров наших молодих громадян. І тому автор зачепила таку, як би сказала, болючу струну, незагойну рану на серці нашої батьківщини, але потрібну. Автор книжки – Леоніла Крем'янчанка, краєзнавець, член Національної спілки журналістів України. Вона підтримала студентів в акціях протесту 21 листопада 2013 року. Часто приходила на Тернопільський майдан. Там зустрілася з наймолодшим героєм Небесної Сотні Назарієм Войтовичем. Коли студентська революція переросла у революцію гідності, їздила і на столичний майдан. Почуття були особливі, коли я потрапила на Майдан Незалежності у Києві. Відчувалося щось незвичайне, відчувалося братання між людьми, які стояли плече в плече. Їх, цих людей було дуже багато, мабуть, більше 500 тисяч у цей день. Відчувалося надзвичайне братання, єднання душ, єднання почуттів. Під час лютневого розстрілу Майдану пані Леоніла була в Італії. Там разом з іншими жінками молилася за Україну. Саме тоді вона вирішила, що коли повернеться додому, напише книгу про героїв Небесної Сотні і про інших героїв сучасної України. Працювала я над нею 4 місяці, досить недовго. 4 місяці, але, можна сказати, посилено. Працювала повністю всі дні і навіть ночі до 4-ї, до 5-ї години ранку. Я не раз писала, так не могла просто відірватися від цієї теми. Дуже болюче було писати про героїв Небесної Сотні, тому що треба було так ніби пережити разом із цими молодими людьми їхнє життя від початку і до їх героїчного кінця. Серед героїв книжки – Микола Шевчук. Він пройшов Майдан, нині активно допомагає воїнам, які є на сході України. Їхня волонтерська група «Теребовлянська вежа» збирають кошти і на тепловізори, і на одяг для солдат. З Леонілою Крем'янченкою знайомий давно, проте час від часу зв'язок втрачався. Зустрілися на Майдані у Києві у грудні 2013 року. Я не рахую себе якимось чи героєм, чи вартим такої уваги, тому що сьогодні спостерігаю за долями тих наших патріотів, наших бійців, наших самовідвержених волонтерів, які прикладаються до загальної справи. Про кожного з них можна писати не лише книги, а цілі томи видань. Про героїв сучасності напишуть ще не одну книжку, не один вірш чи пісню. Хоча окремих патріотів уже не повернути. Але ми віримо, що герої не вмирають.